Російська Федерація обстріляла Україну кабами та балістикою. Під прицілом ворога були багатостраждальні Одеса та Харків. На жаль, є загиблі та поранені, серед них і діти. Тим часом росіян цієї ночі знову будили хлопки. Дрони вдарили по двох НПЗ окупанта та влаштували яскраве горіння. Про це, а також про затримання ще одного диверсанта-митрополита із УПЦ Московського патріархату та ситуацію на передовій російсько-української війни. Далі у свіжому дайджесті новин за 1 травня. Ви на каналі «Сейчас», у студії Анна Ткаченко. Одразу прошу вас оформити підписку, поставити вподобайку і будемо переходити до термінових новин. Вночі 1 травня Росія атакувала Одесу. Під час обстрілу у місті пролунала низка вибухів. Пізніше голова УВА Олег Кіпер повідомив про 3 загиблих та 3 поранених. Також він додав, що в Одесі є пошкодження цивільної інфраструктури, а керманич міста Геннадій Труханов сповістив, внаслідок нічної атаки ворога постраждали житлові будинки. Вибито вікна та двері, також він опублікував відео з місця удару. Давайте подивимось. Речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш розповів, що терористи застосували проти Одеси 3 балістичні ракети «Іскандер-М». Він зауважив, що наразі противник обрав собі за ключову ціль саме нашу Південну Пальміру. До цього російські окупаційні війська били та продовжують бити, в тому числі і по Харкову. Крім того, стало відомо, що РФ під час обстрілу міста пошкодила представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Про це повідомив сам омбудсман Дмитро Лубінець. На той момент, на щастя, у приміщенні не було ні працівників, ні заявників, тож ніхто не отримав травм. Проте для того, аби приймати відвідувачів і відновити роботу, потрібен час. Наразі проводиться ліквідація всіх наслідків обстрілу. Лубінець також відзначив, що одеське представництво стало 4-м, що зазнало руйнувань з боку російських терористів від початку повномасштабної війни. Неспокійно цього дня і ночі було в Харкові. Сьогодні вранці там пролунав вибух. Пізніше у телеграм-каналах повідомлялося про приліт. Мер Ігор Терехов уточнив, агресори вдарили по приватному будинку на околиці міста. А пізніше, при детальному огляді, місця влучення було виявлено пошкодження 9 приватних домогосподарств. На даний момент без загиблих та поранених, а пізніше, при детальному огляді, місця влучення було виявлено пошкодження 10 приватних домогосподарств. На даний момент там без загиблих та поранених. Однак трагедія не обійшла загалом Харківський регіон. 1 травня російські війська обстріляли населений пункт Золочів в області. Новини трагічні. На жаль, є жертви. Як розповів голова УВА Олег Сінігубов, сьогодні о 10-й росіяни завдали ударів кабами по автомобілю та приватному будинку в селищі. Внаслідок цієї кривавої атаки загинули цивільний чоловік та жінка, які перебували в автомобілі. Також спалахнули ще 3 автівки, які були неподалік місця влучання. Постраждали 77-річний чоловік та жінка 74 років. Серед поранених також 50-річний чоловік, 35-річний чоловік та 41-річна жінка і 11-річний підліток. Усім їм вже надана необхідна меддопомога. Крім того, о 10:30 фіксували ворожі удари кабами між селом Липці та селом Веселе, попередньо без травмованих. На Донеччині внаслідок обстрілу села Калиново Новогвардійської громади загинула 1 людина і 2 поранено. Про це повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Він зазначив, що Калинове 2-й день поспіль зазнає серйозних обстрілів. Напередодні там теж загинула 1 людина. Остаточні наслідки сьогоднішнього ранкового удару наразі встановлюються. Також росіяни напередодні ввечері 3 гатили по Нікополю на Дніпропетровщині із артилерії та РСЗВ «Град». Як розповів голова ОВА, через ворожі обстріли постраждала 82-річна жінка. Лікуватиметься вона нині амбулаторно. Внаслідок атаки були пошкоджені адмінбудівля, дитсадок та заправка. Також понівечені 7 висоток та 1 двоповерховий будинок. Зачепило і лінію електропередач. Загалом минулої доби під артилерійським вогнем РФ опинилися понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Ну і будемо рухатися далі до новин з Росії.
Вночі там лютувала бавовна. Як сповіщають російські так звані ЗМІ, або ж радше засоби масової дезінформації, безпілотник атакував Рязанську область. Через влучання там загорівся нафтопереробний завод. Зазначається, що на території підприємства прогриміли два вибухи і спалахнула сильна пожежа. Уточню. Рязанський нафтопереробний завод – це підприємство НК «Роснефть», розташований за 460 кілометрів від України. Більшість продуктів нафтопереробки направляється на експорт. За даними телеграм-каналу «Астра», під час атаки на НПЗ горіла установка первинної переробки нафти. Повідомляється, що один безпілотник впав на території заводу, внаслідок чого і сталося займання. Нібито після атаки постраждалих немає. Водночас, як повідомили джерела видання РБК «Україна», ця атака була операцією Головного управління розвідки Міноборони. Також вітчизняні ЗМІ повідомляють про бавовну у Воронезькій області. Під прицілом була ще одна НПЗ. Також вітчизняні медіаресурси станом на сьогоднішній ранок повідомляють про бавовну ще й у Воронезькій області. Під прицілом був ще один НПЗ. Наслідки атаки уточнюються. Тим часом Міноборони РФ відзвітувало про нібито знищення 6 безпілотних літальних апаратів, з яких 3 на території Воронезької області, 1 над Рязанською, 1 над Білгородською, 1 над Курською областю. Тут все ясно. Противник продовжує отримувати болючі удари по найціннішому – своїх заводах, на яких тримається левова частка економіки РФ та і взагалі фінансування терористичної військової машини. Тому чекаємо на продовження та йдемо до інших, не менш цікавих і важливих тем. Співробітники Служби безпеки України продовжують шукати диверсантів. Силовики прийшли з обшуками ще до одного митрополита УПЦ Московського патріархату. Йдеться про запорізького митрополита Луку Андрія Коваленка. Про це повідомляє прес-служба відомства. Митрополиту оголосили підозру у розпалюванні релігійної ненависті в Україні і, за даними слідства, клірик висловлював своє зневажливе ставлення до парафіян інших конфесій. Такі заяви він робив під час літургії, під час спілкування з вірянами. Також він розміщував у своєму телеграм-каналі провокативні дописи. Експертиза підтвердила факти підривної діяльності ПОПа проти державної безпеки України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Луці нині загрожує в'язниця. Зазначу, що у 2021 році митрополит УПЦ МП Лука поширив фейк про нібито біологічну зброю, яку буцімто американці випробовують в Україні. Також він виправдовував російські удари по наших містах та стверджував, що масштаби утисків церкви за часів Сталіна Хрущова були мізерно малі у порівнянні з тим, що відбувається зараз в Україні. У 2022 році проти митрополита ввели санкції терміном на 5 років. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та закликаю вас більш активно підписуватися на канал «Сейчас». Адже далі обіцяємо ще більше оперативного, своєчасного та, що найголовніше, перевіреного контенту. Тому до зустрічі у нових дайджестах.